В Україні скоротили мінімальний термін самоізоляції. Усе через швидкий перебіг штаму омікрон. Святослав поки на ковід не хворів, проте вважає, 5 днів – це занадто мало. Чоловік працює у виправній колонії, тож якщо підхопить вірус, то лікуватиметься ґрунтовно, аби не наражати колектив на небезпеку. Плюс спецконтингент теж привітий, тому лишній раз з'являтися на роботі не тільки з симптомами коронавірусу, а й просто з симптомами респіраторних захворювань. Це не є добре. Лучше посидіти вдома, ніж потім боліти і виносити його в маси. Раніше самоізоляція тривала щонайменше 10 діб, навіть якщо одужав раніше. Через це пацієнти, які оформили листок непрацездатності, мали затримки з лікарняними виплатами. Мне было достаточно приятно сидеть 2 недели сидеть на карантине, но это из-за того, что я студентка. Если бы, конечно, я работала, то для меня было бы лучше, если бы я все-таки 5 дней сидела. Проте, якщо симптоми залишаються і надалі, лікування не припинятиметься, наголошують фахівці. До того ж, аби подовжити лікарняний, терапевт має створити новий медичний висновок. Як правило, во всіх лечебних учреждениях є прием для температурящих пациентов, либо он туда приглашается, либо с пациентом контактирует врач по телефону, либо при ухудшении состояния, возможно, и вызывают и скорую помощь. Однак про те, що омікрон менш небезпечний за інші штами, говорить позитивна статистика. Зокрема, ситуація у медзакладах Маріуполя третій тиждень залишається незмінною. На сьогодні у нас з 1062 коек, які готові до прийому пацієнтів, хворих на COVID-19, зайнято 34,5%. Загалом продовжують лікування від ковіду понад 6 тисяч маріупольців. Максим Чумак, Владислав Борисов, телеканал «Донбас».